Мої вітання вам цього недільного вечора. Ефір телеканалу «Орбіта» продовжує інформаційна програма «Час новин. Підсумки». Мої колеги весь тиждень збирали найцікавіші події, і ми вже готові про них розповісти. Тож зараз коротко про основні теми випуску. Не тільки для Чавуна та Сталі. Медкомбінат імені Ілліча щодня постачає кисень в лікарні регіону. Відгружаємо. На даний момент від 12 до 14 тонн жидкого кислорода в сутки. Темпів не збавляють. Триває реконструкція вулиці Захисників України. А у громадах виконано ямкові ремонти доріг на майже 14 мільйонів гривень. Змогли вирівняти ситуацію по ремонту невеликих ям та невеликих там, тріщин, невеликих дефектів доріг. Шахтоуправління «Покровське» тут дбають про майбутнє, навчають своїх спеціалістів і працюють за складеними планами. Тут буде у нас розвитуватися фронтально-нарізний комплекс. Президентський проект «Активні парки» втілюється у життя. У Покровському районі встановлюють розумні спортмайданчики. На дітей, можна сказати, особливо літом, зі сльозами дивилися мами вже. І зараз ми щасливі, якщо чесно. І почнемо із теми, що вже кілька тижнів не втрачає своєї актуальності – боротьби із коронавірусом. Нова хвиля характерна значним зростанням споживання кисню серед госпіталізованих пацієнтів. Медики відзначають, зараз один хворий на COVID-19 споживає у 5-6 разів більше рятівного газу, ніж це було навесні. Кисень не лише для виробничих потреб, а й для українських лікарень виробляють на медкомбінаті імені Ілліча групи «Медінвест». Куди відправляють кисень? Металурги та наскільки зріс на нього попит – далі в сюжеті. Тетяна заправляє балони рідким киснем вже 8 років. Саме стільки часу працює у кисневому цеху комбінату імені Ілліча групи «Медінвест». Каже, роботи побільшало, бо через пандемію коронавірусу значно зросло споживання газу. Коли больницю стали, то багато поставляли. По 360 штук. Частина кисню, який виробляють у цеху, йде на виробничі потреби. Іншу передають до міських лікарень. Газ туди транспортують вантажівками у балонах. На день це приблизно 2000 кубів. Для обслуговування кисневої станції цеху довелось залучати до роботи навіть інших співробітників комбінату. По сравненню з літом ми увеличили наповнення раз в 5-6 раз більше стали наповняти. Вот. Тому навіть требуються командировочні працівники з інших цехів. Нам допомагають. Це дуже важливо, особливо для лікарень міста. Всі знають, скільки уходить кислорода, як там люди страдають без цього. Киснем металурги забезпечують не лише лікарні Донеччини. Його транспортують також і до 11 інших областей країни. Відгружаємо на даний момент від 12 до 14 тонн жидкого кислорода в сутки. Помимо цього відгружається балон «Жидкий кислород» на больниці Авдіївки, Покровська, Херсонська область, Скадовська больниця, ну, також больниці Донецької області. Тільки з початку листопада група «Медінвест» доправила в українські лікарні 770 тонн кисню. Покровська «Кліл» у жовтні безкоштовно отримала 79 тонн життєдайного газу, а з початку листопада – 12. І маріупольський кисень – це єдиний порятунок важкохворих пацієнтів на коронавірус, що потребують кисневої терапії. Щодоби, за даними Міністерства охорони здоров'я, від COVID-19 вакцинується понад 250 тисяч українців. Зросло навантаження і на пункти щеплень у Покровській громаді. І досить багато часу займає оформлення документів та видача довідок і сертифікатів. Тому наразі нашим медикам необхідні додаткові робочі руки. Щодня до пункту масової вакцинації, що діє у Палаці культури шахтоуправління «Покровське», приходить до 200 бажаючих отримати щеплення проти COVID-19. У середньому, аби оглянути одну людину та заповнити усі необхідні документи, сімейна лікарка витрачає 10-15 хвилин. Поки все напишеш, вот, я ще повинна осмотреть больного, опросити його, поки все потрібно заповнити, ще потрібно правильно заповнити, нормально, щоб почерк був. А якщо спішиш, то буде плохий почерк, і, відповідно, ніхто потім не пойме.
За дві години з початку відкриття пункт вакцинації вже прийняв близько півсотні осіб. Не менше пацієнтів в кабінеті щеплень, що працює на базі амбулаторії номер 1. І майже кожен просить надати довідку або ж сертифікат. При цьому лише за минулий тиждень у пунктах вакцинації щеплення отримали 2300 осіб. Тож у медиків фізично не вистачає часу, аби і прийом пацієнтів здійснювати, і оперативно надавати усі необхідні документи. Справочки, да, о том, что сделана первая вакцинация, просят. Тоже занимает много времени, тоже нужно уделить минуту на человека. У той же час медики розуміють, у людей вимагають довідки та сертифікати. А з 8 листопада певні категорії працівників без них можуть навіть відсторонити від роботи. Тому, аби розвантажити бригади з вакцинації та задовольнити пацієнтів, вирішили залучити до роботи волонтерів. Человек приходит на вакцинацию, сделал вакцинацию, он в течение 30 минут наблюдается. После этого он бы смог подойти к волонтеру и получить сертификат, либо сделать скриншот, либо подтянуть в ДИИ. То есть это люди, которые будут рассказывать, как правильно и быстро, и не просто рассказывать, а именно надавать эту услугу. Волонтером може стати будь-хто – студенти чи особи, які через карантинні обмеження наразі не можуть працювати. У медзакладах будуть раді усім додатковим рукам. Головна вимога – знання комп'ютеру, володіння державною мовою та гарний розбірливий почерк. Охочих чекають у відділі кадрів амбулаторії номер 1 за адресою вулиця Москаленка, 161. Проїзні дороги у громаді – це одне з основних питань, яке цього року ставили перед собою можновладці. Тому особливу увагу зосередили на ямкових ремонтах. І щоб зекономити кошти міського бюджету, навіть придбали спеціальну установку ямкового ремонту. І разом з тим триває реконструкція головної автомагістралі Покровська – вулиці Захисників України. Є плани і по Шмітта та Шосейній. Загальний огляд автошляхів у матеріалі моїх колег. Ямковий ремонт вулиці Нова у селищі 1 травня – останні роботи з відновлення дорожнього покриття по Покровській громаді у 2021 році. Староста Олександр Ухов каже, в цілому по округу усі дороги в проїзному стані, крім цієї. 400 метрів шляху зруйнували вантажівки, що курсували через населений пункт під час ремонту вулиці Привольна. По просьбам і по жалобам наших мешканців Покровська міська рада, наскільки це можна було оперативно, наскільки дозволили тендерні процедури, отозвались на просьби, на жалоби і от приступили к роботам. Загалом по Покровській громаді цьогоріч було відремонтовано понад 17 тисяч квадратних метрів доріг на загальну суму 13 мільйонів 800 тисяч гривень. Активно використовували для цього і придбану багатопрофільним комунальним підприємством установку ямкового ремонту. Це також було дуже гарна допомога, тому що ми змогли вирівняти ситуацію по ремонту невеликих ям та невеликих тріщин, невеликих дефектів доріг, що також допомогло зробити наші дороги проїзними. А ось стосовно вулиці Центральна у селі Лисівка, де водії на проїжджій частині встановлюють дерев'яні хрести, як попереджувальні знаки, Дмитро Візенков зазначив, що знаходиться вона на балансі обласного департаменту розвитку базових галузей промисловості. І, наскільки йому відомо, відновлювальні роботи там вже заплановані. Дуже сподіваюся, що навесні там продовжаться роботи і у тому числі по центральній автомагістралі, яка переходить через усю Лисівку. Також начальник житлово-комунального відділу повідомив, що наразі вже проведені тендери на зимове утримання доріг, а між комунальними підприємствами розподілені території, які вони будуть чистити від снігу та посипати при ожеледиці. Робота і на вулиці Захисників України. Укладають асфальт, прокладають труби для водовідведення та встановлюють зливові колодязі. Але просуватися швидкими темпами не вдається. Заважають ґрунтові води. Підґрунтові води піднімаються постійно. Викапуємо яму, щоб вода стікла в одне місце, і викачуємо його. Тим часом вздовж вулиці Захисників України вже укладають бордюри. Працюють швидко, адже до початку зими в планах ще й укладання другого шару асфальту. А вже з початком весни тут займуться озелененням та зупиночними комплексами. Навесні ж відновиться і капітальний ремонт Шосейної. На об'єкті змінено замовника, відкориговано проєкт і є кошти на його реалізацію. Була підготовлена проєктно-смітна документація, і ми
передали функции заказчика по ремонту следующей улицы. Это улица Шоссейная. И Павел Александрович взял под контроль эту улицу. Уже проведены тендерные процедуры. И там с весны начнется ремонт и по этой улице. Залишається невизначеною лише доля вулиці Шмідта. Тут багато недоліків, які потрібно виправити. А процедура ця непроста та довготривала. От ми на наступній тижні вже плануємо фіналізувати завдання на коригування. Мы проанализировали эту улицу, все увидели, все плюсы и минусы, все, что надо, прописали. И дальше там уже тендерная процедура, ЖКО будет объявлять тендер. И мы надеемся, что качественный подрядчик, проектная организация с опытом выиграет этот тендер и сделает нам качественный проект. А дальше поиск финансирования. Тому жителям Динасового селища та усім, кому доводиться рухатися вулицею Шмідта, доведеться ще потерпіти. 5 мільйонів тонн вугілля у жовтні і до кінця року ще 1 мільйон. Так працює шахтоуправління «Покровське» в 2021 році. Планомірний розвиток власного шахтного поля – це робота підприємства на 40 наступних років. Тут дбають про своє майбутнє, навчають своїх спеціалістів, працюють за складеними планами. Про майбутнє та сьогодення величезної шахти – далі. Величезне підприємство – цілісний і завжди активний організм з власними потребами, умовами та планами. Щоб видобувати вугілля сьогодні, процес був продуманий та запущений заздалегідь. Шахтоуправління працює на перевіреній надійній техніці, але не пропускає тут і новинки технологічного виробництва. Директор показує, який монтажний ходок будуть нарізати новим комплексом. Принципово новий спосіб монтажу передбачає, що всі роботи виконуватиметься не послідовно, а паралельно. Фронтально-нарізний комплекс чекають на підприємстві до кінця листопада. Здесь будет у нас испытываться фронтально-нарезной комплекс КНФ, сделанный специально по нашим предприятиям. Такие комплексы работают в Павлограде, но под наши условия мы сделали комплекс вот именно тот, который нам нужен. Под нашу мощность, под нашу ширину, под нашу стираемость пород. Монтажу в надрах шахтоуправління завжди багато. Зараз тут готують до введення в експлуатації четверту лаву південної панелі блоку 10. Запасів рядового вугілля вона має близько 2,5 мільйонів тонн. Весь комплекс монтажних робіт завжди виконують за місяць-два. І в шахтоуправлінні не звикли говорити про труднощі. Важливим є кінцевий результат. Монтаж виконаний вже більше, ніж на 90%. Остався остаточний об'єм по секціям і доведення до ума конвейерної цепочки. Робота під землею ніколи не закінчується. І тих, хто зможе тут працювати вже завтра, сьогодні навчають теорії і практиці. В закритому просторі імітація всіх гірничих виробок. І все тут по-справжньому. Учням розповідають про особливості роботи в підземних умовах та важливість дотримання правил безпеки. Тут пройде навики, йому в шахті буде намного проще, тому що деякі елементи в шахті навіть не покажуть в житті правильно, як це робиться. Якщо він тут узнає, він вже буде в шахті говорити про те, що «а от так нас навчили зробити, тому будуть, звісно, виконувати так, як положено». Відділ навчання та розвитку шахтоуправління «Покровське» має ліцензію на навчання 2663 робочим спеціальностям. Тут можуть видавати робочі посвідчення за фахом для всіх 9 підприємств Покровської вугільної групи компанії «Метінвест». По поверхності – це 55 робочих професій, по підземному комплексу – це 13 робочих професій. Всю нову техніку вивчають на учбових полігонах. До кінця року тут будуть демонструвати в роботі новий підземний транспорт. Переоснащують на підприємстві і шахтний транспорт. До кінця року планують почати поступову заміну підвісних дизелівозів на електромобільний транспорт. А зараз ми зачитали інвестпроєкт і фірма «Бекер Варкоп» должна до кінця року, зараз ноябрь місяць і декабрь, поставити нам два підвісних електровоза. Локомотива, вот, который мы будем тестировать в нашей шахте. И я думаю, если они, а я думаю, что они нормально себя зарекомендуют, это вот, действительно, это будет себестоимость хорошая. В Україні такого досвіду немає, і шахтоуправління знову попереду інших вугільних підприємств. Переоснащення планомірне, не будуть відірвані від виробництва величезні гроші, буде лише поступовий рух вперед. І це впродовж 2 років роботи в жорстких умовах коронавірусної реальності.
Модернізовані уроки з предмету «Захист України» відтепер доступні учням Мирнограда. Колектив міжшкільного ресурсного центру взяв участь у конкурсі «Моє місто». І тепер старшокласники мають обладнання, на якому можуть опановувати навички надання першої медичної допомоги. Це вже 20-й проєкт, реалізований цього року за ініціативи Покровської платформи спільних дій при фінансовій підтримці компанії «Метінвест». Іноді життя людини залежить від того, чи зможе якісно надати першу медичну допомогу той, хто в кризовий момент опинився поруч. Завдяки конкурсу «Моє місто» та проєкту «Життя – найвища цінність» ці знання стали доступнішими для мирноградських старшокласників. В міжшкільному ресурсному центрі модернізовано уроки з предмету «Захист України». Нова програма «Захист України. Курс основи медичних знань» передбачає дуже велику кількість навчального обладнання, без якого засвоєння необхідних навичок учнями практично неможливе. Ми зіткнулися з такою проблемою і вирішили щось робити. За підтримки Покровської платформи спільних дій та компанії «Метінвест» заклад отримав спеціальне обладнання, тренажери, дефібрилятори та перев'язочний матеріал. Також придбано проєктор та спеціальний екран. Загальна вартість проєкту склала 80,5 тисяч гривень. Действительно, этот проект один из инновационных в том виде, в котором вы его видите. У нас не было никогда приобретено таких тренажеров для таких именно целей, для осведомления. Ведь этот проект нацелен не только на детей, но и на жителей громады Мирнограда. Сьогодні десятикласники 9-ї школи вже опанували надання першої медичної допомоги при зупинці серця. Діти впевнені, такі знання їм необхідні, а в новому форматі більш зрозумілі. Ми змогли це побачити власними очами та навіть зможемо це на практиці спробувати. Дуже важливо, тому що ми не знаємо, коли може прийти така або інша ситуація, де потрібні знання з медицини. Тепер старшокласники зможуть навчитися запускати серце, обробляти рани та надавати першу допомогу при будь-яких травмах. То обладнання, яке вони сьогодні отримали, я уверен, поможе приобрести ті навики, які, дай Бог, в житті ніколи не пригодяться, але в случае каких-то екстрених случаев, то ребята зможуть оказувати першу медицинську допомогу. Ініціатива «Життя – найвища цінність» стала 20-м проєктом, реалізованим цього року в рамках конкурсу «Моє місто». Понад 50 тисяч учасників з 6 континентів земної кулі – саме така географія радіодиктанту Національної єдності, який вже традиційно був проведений 9 листопада у День української писемності та мови. Долучилися до нього і викладачі Донецького національного технічного університету. Ми традиційно в бібліотеці ДонНТУ пишемо диктант національної єдності. Це такий флешмоб, до якого долучаються всі українці, незалежно від того, де вони мешкають. Текст цьогорічного диктанту написав і надиктував український письменник Юрій Андрухович. Називається твір «Слідом за пам'яттю». І є початком майбутньої книги. Автор вважає, що текст був досить складний, хоча й мав лише 199 слів. Але головною метою проведення радіодиктанту залишається не оцінювання, а спонукання до вивчення української мови та її вдосконалення. І одним днем писемності та мови 9 листопада не обмежується. У цю ж дату своє професійне свято відзначили працівники культури та майстри народного мистецтва. Цього тижня Вікторія Кузьміна відправилася по громаді у пошуках золотих рученят. І знайшла їх у Новотроїцькому Старостинському окрузі. Подробиці у сюжеті. Жар птиці, грона калини і навіть лавка для закоханих, як хендмет від керівника округу. А все разом – зупинка у селі Нововасилівка. Мешкає в ньому усього лише 240 чоловік, для яких сполучення з центром громади життєво необхідне. Цією трасою курсують щонайменше 5 рейсових автобусів, а також промислові та шкільні. І чекати на них доводилося фактично просто неба і у дощ, і у спеку. Вона була в плачевному стані, криша текла, облізше, кирпичі поломані. Але куди б не зверталися жителі по допомогу, підтримки ніде не знаходили. Тож вирішили взятися за наведення ладу самостійно. Багато часу пішло на демонтаж аварійних елементів зупинки. Потім була кропітка робота з штукатурки стін та їх фарбування. І ось тепер тішаться результатом. На ту остановку було залито 40 відер, ми відновлювали заново повністю плиту.
вони приходили і відновлювали своїми силами. Тобі ж це треба було далеко ходити, сюди приносити. Тут було трошки легше, ну теж багато праці. Це дуже важливо, щоб ніхто не мог під установкою, тому що якщо ми будемо мокнути, тоді ми будемо часто боліти. Обійшлося таке радикальне оновлення усього лише у кілька тисяч гривень. І це не перша зупинка громадського транспорту, яку в цьому році жителі Новотроїцька старостинського округу привели до ладу. Люди именно сами, наши местные жители, сами делали. И материалов отремонтировано в этом году нашими силами две остановки. И на каждую потрачено около 3,5-4 тысячи. Не чекають допомоги і майстрині Новотроїцького центру культури та дозвілля. Вони взялися розбирати комори з концертними костюмами, де знайшли чимало родзинок. Ось цьому костюму майже півстоліття. Колись дівчата, входячи в ньому на сцену, підкорили серця і глядачів, і хлопців. Але часи слави минули, тривалий час він припадав пилом у коморі. І лише завдяки турботливим руцям майстринь йому подароване друге життя. Як і ще цілій купі народного вбрання, в якому колись виступали ще засновники вокального колективу, що зараз називається «Калина Юкрейн». Їхній репертуар сьогодні нараховує десятки різножанрових пісень. І майже для кожного номера необхідні нові костюми. Тож майстрині подумали, поміркували і вирішили, навіщо замовляти дороговартісне нове, коли можна реанімувати старе. Костюмчик, щоб під нього вдіти, вишиваночку, потім таку шнуровочку. І таку спідничку. Трішечки її обновили ось, тому що вже, звичайно, ну, більше 40 років. І заграли новими морами. І, да, і він нам пригодився на виконання нашого казачка. Це був конкурс зарубіжної пісні. Ми представляли Німеччину. І так вони пішли, ці костюмчики, як німецькі, аж бігом. А зараз майстрині Новотроїцького центру культури та дозвілля вже завершують переробляти вишиванки, які вони замовили ще 3 роки тому. Але виконавець підійшов до пошиття вбрання не дуже відповідально. Ми взяли просто-напросто, відрізали край рукава, який був без узору зовсім. Взяли, набрали фурнітури, додали сюди і вийшов у нас такий рукавчик. Оригінальний. Не викидають і залишки тканини після перекрою старих костюмів. З них талановиті жіночки виготовляють ось такі ляльки-мотанки, які потім дарують усім гостям, що бувають в серці культурного життя Новотроїцького старостинського округу. Зігрівати не тільки одягом, але й серцем. У Покровську завершилася благодійна акція «Допоможи нужденним», організована вихованцями гуртка «Берегиня», який діє на базі ліцею номер 6. Ідейною натхненницею заходу стала вчителька та керівниця гуртка Інна Карташова. Ми постійно є постійно діючими волонтерами Товариства Червоного Хреста і завжди готові допомагати людям. Ми вже проводили такі акції, це завжди важливо. Активну участь в акції взяли мешканці селища Динзаводу, учні, педагоги та батьки вихованців гуртка. Зібрані одяг та взуття перевезли до офісу Покровської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста. За словами її очільниці Людмили Полтавченко, на сьогодні у Покровську мешкає близько 9 тисяч громадян, які потребують допомоги. І коли місто вийде з червоної зони, всі можуть обрати необхідні речі за адресою вулиця Прокоф'єва, 82. Громади активно долучаються до одного з проєктів загальнонаціональної програми президента «Здорова Україна. Активні парки». Головна мета – зробити спорт доступним для всіх, як для жителів великих міст, так і для маленьких населених пунктів. І вже цього року 5 майданчиків з різноманітними спортивними елементами з'являться у Мирнограді. Один у селі Рівне і ще 5 у Покровській громаді. І моїм внукам, і всім внукам. І всім діткам це дуже хорошо. Григорій Григорович щиро радіє тому, що у Новопавлівці з'явиться локація, де місцеві дітлахи зможуть витрачати свою енергію. Його підтримує і Лідія Петрова, мати 4 донечок. Каже, діти вимушені гратись практично на дорозі, а дорослі весь час чергують поряд. Площадку просили довго, наконец-то дождались. На дітей, можна сказати, особливо літом, зі сльозами смотрели мами вже. І зараз ми щасливі, якщо чесно.
Жінка стверджує, такі місця об'єднують людей. І місцеві мешканці вже мають плани на розширення та облаштування спортивної зони. Хочуть зробити футбольне поле, висадити дерева та поставити ще кілька лавочок. А ось Анатолій Євсеєв, який займається спортом з юних років, зазначає, така ініціатива дуже важлива для сільських дітлахів, адже тепер вони зможуть фізично розвиватися на новенькому спортивному обладнанні. По программе президента Украины выделили нам площадку. Конечно, дети довольны, все довольны. Есть где играться, есть где бегать, все. Сюда здесь все собираются, все выходят, вечерами играют. Село как бы Новопавловка, она ну, еще не вымерла. Все хорошо, все это. Детей очень много, и они очень благодарны. В селе сейчас это самое центровое место. Анатолій каже, хотілося б ще отримати тренажери для людей похилого віку, адже варто підтримувати здоров'я і старшого покоління. Загалом у Покровській громаді до кінця року буде облаштовано 5 таких майданчиків. І 2 з них у Покровську та Родинському вже працюють. Наразі йде будівництво ще в 3 селах – це Новопавлівка, Новотроїцьке та селище Шевченка. І ми плануємо до кінця цього місяця завершити будівництво наших майданчиків. Хочу звернути увагу, що на цих майданчиках немає досить складних тренажерів, що на них потрібно займатися тільки професіоналам або професійним спортсменам. Це обладнання підходить для простих мешканців нашої громади. Трудяться над облаштуванням таких майданчиків і у Мирноградській громаді. Місця під спортивні локації обирали дуже ретельно, враховуючи доступність для жителів. 6 спортивних майданчиків. Одна встановлюється в селі Рівне і 5 в місті Мирноград. Це 8-ма школа, 1-ша школа і 6-та школа. На стадіоні, де ми зараз з вами перебуваємо, і в парку імені Гагаріна. Гумова плитка вбереже територію спортмайданчика від калюж та ожеледиці. А ось строк експлуатації буде залежати від сумлінності людей. Спортсмени активні у нас в Мирнограді, виступають і на областях, і виїжджають на мир. Звісно, ця програма президента хороша. Хотілося б, щоб люди, жителі нашого міста, відносились до цього, хоча б, якщо ніхто не як спорту, то з уваженням. Вартість одного майданчика становить 480 тисяч гривень. Президентська програма «Здорова Україна» передбачає, що 80% коштів на такі спортивні локації виділяє держава, по 10% – область та громада. У календарі свят та подій на 14 листопада припадає День виноградаря та винороба, встановлений 22 вересня минулого року. Тож вітаю усіх, хто причетний до цієї галузі. А ще сьогодні Міжнародний день логопеда. Цей фахівець не лише працює над виправленням неправильної вимови звуків, а й займається усіма порушеннями мовлення. Від загального його нерозвинення і до порушень голосу та тембру мови. Також 14 листопада. Листопада – день боротьби проти діабету. І хоча ця хвороба так і залишається невиліковною, люди навчилися тримати її під контролем завдяки інсуліну. Цей гормон відкрив канадський фізіолог Фредерік Бантінг, в день народження якого і встановили міжнародну пам'ятну дату. Мені ж залишається побажати вам міцного здоров'я. Інформаційний випуск програми «Час новин. Підсумки» завершено. А з головними подіями першого робочого дня тижня мої колеги ознайомлять вас завтра о 18 годині. До зустрічі!